Доброго дня, шановне товариство. Давайте зразу домовимося, якою мовою для аудиторії краще. Я знаю, що і так, мені все рівно. Тому зараз, думаю, це не має бути питанням державна мова, не державна, це ми потім. Добре, хорошо. Ну, голосувати не будемо. Шановні колеги, дійсно, процес, який почав розвиватися десь місяців три тому назад, не всім бачився наперед, яку він може мати еволюцію. Але, на щастя, в країні є багато розумних людей, фахових людей, і людей, які вміють розшифровувати складні соціальні, політичні і громадські явища. Багато чого із того, що сьогодні ми маємо, на превеликий жаль, і, на щастя, можна було попередити. Можна було навіть не допустити. Я зараз можу абсолютно сміливо стверджувати, будуть питання, готовий дати розширену відповідь. Можна було повністю заблокувати вторгнення в Крим. Без стрільби, без літаків і без танкових боїв, коли б відповідні заходи, які є професією для військових, для дипломатів, для деяких політиків, якби вони були вчасно задіяні. Це не означає, що я цим хочу підтвердити, що там уряд чи керівництво нинішньої держави у всьому винне. Тому що Росія вибрала досить вдалий момент. Те, що операція, я її називаю, багато її називають так, політико-військова операція з інформаційним і супроводженням спецслужбами, вона розроблялась давно. Видно по всьому. Я думаю, зараз багато бачать, що, наприклад, передбачити так паспортизацію Криму масову, це експромтом такі речі не робляться. Це мала бути для цього заготовка. А це значить, що готувалася операція далекоглядно, в велику глибину, як кажуть військові. І таким чином я хочу сказати, що не тільки, звичайно, там урядові структури, чи, зокрема, військові винні в тому, але головним чином, безумовно, що російська сторона вибрала момент досить вдало для проведення такої операції, коли були не сформовані урядові структури, коли суспільство виходило із Майдану досить складно, і Майдан ще не був реінтегрований в цивільне суспільство, і тому одне діло оцінювати всі дії російської сторони, я трохи скажу пізніше, а друге діло оцінювати, а в чому ж були прорахунки з нашої сторони. Не хочеться сипати сильно рани, і я не буду робити це досить там глибоко і широко, але просто скажу деякі речі. Ну, хто бачив деякі мої інтерв'ю, ще за двадцять з лишнім днів, ще далеко до вторгнення в Крим, не тільки я один, а деякі ще фахівці, просто розписували, що буде далі, як буде діяти російська сторона. Чому, наприклад, я вважаю, що можна було все попередити? Мені прийшлося займатися двома кризами з Росією до цього. Зараз я не у владних структурах, але, будучи і головою служби, і віце-прем'єром, і прем'єром, я займався кримською кризою 92-го, 94-го і початку 5-х років. Там було дуже близько було до стрільби такої широкомасштабної. Тоді вдалося не допустити цього. Але чому я кажу, що можна було попередити? Точно так, в 94-му році, майже один в один, починалася перша фаза кризи. Точно так. Спочатку могутнє інформаційне бомбометання, як я кажу,
обробка свого населення. Це те, що багато не розуміли, що вони спочатку обробляли своє населення. Хто дивиться російські телеканали, бачить, що відбувається, яке зомбування відбувається російської аудиторії. Потім перенесення цього на територію майбутніх дій. Дуже могутня кампанія була. Потім козаки з Кубані. Хлопці, правда, такі козаки, зразу видно, там не тільки по стрижці, по організованості, на фестиваль в Сімферополь. Це теж точно так було в 94-му році. Єдине, що тоді нам вдалося в силу того, що не були розрушені так, як сьогодні, і спецслужби, і військові компоненти безпеки, тоді вдалося досить швидко виявити, що це таке, що це не фестивалі, а що це інфільтрація на територію України відповідних структур, спецназів, але замаскованих під фестивалі і так далі. Далі нам вдалося зафіксувати, що були підняті по тривозі відставники морських спецназів, які були на пенсії. Тоді такого роду пенсіонерам, але на узбережжі Азовського моря давали там ділянки, кому кредити, кому будиночки. І там була велика така концентрована частина спецназівців. І тоді нам вдалося отримати інформацію, що їх піднімають. Це також, коли ти отримуєш інформацію наперед, зрозуміло, що ти тоді випереджаєш на крок вперед. Приблизно те ж саме. Потім активізувалась досить агресивно розвідувально-пропагандистська структура Чорноморського флоту. Чорноморський флот – це в Росії, це військове велике з'єднання, яке має всю структуру військового з'єднання, в тому числі і розвідувальне управління. Ну, призначення таких структур – це робота на майбутньому чи можливому ТВД російського театру воєнних дій. Але в зв'язку з тим, що базування структур військових і спецназу, і морської піхоти знаходилось на нашій території, то зрозуміло, що всі структури спеціального характеру Чорноморського флоту, вони працювали в своєму оточенні, тобто вербували громадян України для нібито використання їх чи залучення для охорони, хоча це незаконно з точки зору угод українсько-російських, але зрозуміло, що це робилося. Крім того, активізувалась досить сильно вся інформаційна структура в Чорноморському флоті Росії, крім того, що є газета, є там своє радіо. Але і враховувати треба наступне. Чорноморський флот Росії – це база, якої, подібної до якої, нема в світі ніде з точки зору військових баз на території інших держав. Ні Гуантанамо, ні Окінава, ні інші. База, особовий склад повністю розмитий в цивільній структурі Севастополя. Тобто Чорноморський флот як військова база не за великим муром знаходиться, а він знаходиться в цивільному житті Севастополя. Ну, не тільки Севастополя, а і деяких інших районів від Феодосії, потім ще було трошки в Керчі, до аж Ізмаїла тоді було. Зараз цього не було, і слава Богу. Таким чином, досить швидко активізувалась вся оця спеціальна структура Чорноморського флоту. Один в один точно починалось так, зараз. Крім того, була піднята бригада морської піхоти. Бригада морської піхоти – це компонент військово-морських сил будь-якої країни, і в тому числі Чорноморського флоту. Це досить грізна структура. Мені прийшлось бути, коли ще переговори йшли, і в штабі цієї бригади морської піхоти. Потім Україна створила і свою бригаду морської піхоти. Точно так почалося і зараз. Хто
пам'ятає, коли вперше військові на двох військових грузовиках прибули до Верховної Ради Криму, але нібито без знаків розпізнавальних, коли прибули і захопили Верховну Раду Криму, я тоді в інтерв'ю з цього приводу сказав, це спецназ, який прибув із Севастополя. Мене потім дехто там почав поправляти, що а звідки це ви знаєте, що це спецназ, ніяких розпізнавальних знаків. Це було точно тоді. Тоді появляється, я трохи пропускаю, появляється президент Мешков. Тоді. Що за фігура і вся історія, думаю, багато знають. І зараз появилися хто? Константінов і їхній цей прем'єр Аксьонов. Точ-точ. Тільки там був президент, спочатку там президентські вибори і так далі, а тут не треба. Тут треба було скоріше проводити. І тому було так, захоплення і далі переформатування Верховної Ради, уряд і так далі. Тобто можна вже було тоді, коли оце все починалося, і коли люди, знаючи, не тільки посилали смски всім, кому знаєш, що буде далі, а дивлячись, що ніякої реакції немає, прийшлось телебачення давати поради. І в тому числі і мені. Ну, не я один це робив, тому що, знаючи люди, як в будь-якій сфері знань, це не прочитав одну книжку, і навіть дуже хорошу, і розумну. Це великий комплекс знань, ну, не кажучи вже про досвід. А потім тоді точно так же планувався референдум, хто пам'ятає. І майже точно такими питаннями. І те ж саме питання Конституції 92-го року. Але все це тоді нам вдалося заблокувати. Багато було спеціальних заходів, політичних, безумовно, загальнодержавних. Ну, домінували головним чином спеціальні, які не могли бути видимі для всіх, але вони завершувалися в політичних рішеннях. Ну, пам'ятаємо, вже остаточно Верховна Рада ліквідовує Інститут президентства Криму, ну і далі все, що відомо. Таким чином, перша фаза інтервенції, верніше, всієї операції по Криму була майже, ну не 100, а 95% схожа на те, що було в 94-му році. Оскільки, ну хто читав багато, що таке спеціальні операції, а з цього приводу є багато літератури і відкритої, вона не завжди цікава, але вона інтересна для розуміння багатьох явищ. Що таке ГРУ, Генштабу, ну, головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил Росії? Так, воно є таке приблизно, але значно менше і в Україні. Це спеціальна структура, яка, до речі, на відміну від всіх інших безпекових структур, там КДБ, ФСБ, вона не претерпіла ніяких демократичних чи хоча б намагання демократичних реформувань. Чому? Тому що, ну, ми знаємо, все, що відбувалося з КДБ, це було на поверхні, після ГКЧП, не кажучи там, які були керівники, я маю на увазі в Москві, але все-таки цю структуру потім перетрусили непогано, поки там не повернулися нинішній президент, який очолював, до речі, цю спеціальну структуру, тобто ФСБ. А головне розвідувальне управління, воно заховано в ієрархії військовій. Воно де знаходиться? Збройні сили країни, да, там верхушка могла реформуватися, потім Генштаб. А ГРУ це, воно і називається, ГРУГШ, головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил України. Всі реформаторські намагання хоч якось, а потім це було все заглушено, добратися до якоїсь реформи, були заблоковані. Тобто це залишилося 100% радянського періоду і по оснащенні, і по школі, і по досвіду, по ментальності система. В неї були головні призначення, це, ну, крім забезпечення
військових компонентів стратегії Росії, це в радянські часи, це було в тому числі і такі речі, як державні перевороти. Тому що державний переворот, ну, Мозамбік, Ангола, частково там Нікарагуа, а ще далі там це була ще, прости господи, не хочеться говорити, і Куба. У нас багато симпатій до цієї країни було і залишилося. Але чому саме цей підрозділ? Ясна річ, що включається потім велика кількість політичних компонентів, дипломатичних. Але оскільки в ній бере участь воєнний компонент, і він, по суті, є домінуючим, тому що треба долати опір. І тому ця структура має дуже розширений компонент, не компонент, а діапазон заходів. Причому там нема таких, ну, я б сказав би, знаєте, є неписані деякі закони в діяльності розвідок провідних країн. Є там обміни, піймали одного, піймали це другого, потім тихенько обміняли. Є деякі ще інші речі, які вони не писані, але, як кажуть, ну, джентльменські такі угоди. Пам'ятаємо, і Пауерса ми міняли там, і так далі. А в системі ГРУ, саме військової розвідки, яка виконує якраз такі операції, там таких делікатностей нема. Чому? Тому що там програш – це для тих, хто починає, дуже дорого коштує не тільки в фінансовому, а в політичному смислі. Це стратегічного балансу операція. Тому, дивлячись, що відбувалось на першому етапі, криком кричали, що буде далі. Більше того, адмірал Кабаненко, який сам спеціаліст військово-морської справи, перший заступник начальника Генерального штабу, його, правда, Януковичу звільнив десь за 3 місяці до цього, за те, що він дав команду на вилучення розвідувального бою, який був в нашій акваторії поставлений російським Чорноморським флотом, коли прийшов американський фрегат для спільних там навчань з нами. І коли не тільки виявили, а він – це така замаскована, досить могутня штука, яка контролює в електронному діапазоні майже все, що твориться навколо в великому дуже секторі. І більше того, він дав команду на вилучення. Йому цього не простили. І він був звільнений, дискредитований, що там, пам'ятаєте, Служба безпеки робить обшук, де начальника, першого заступника начальника Генштабу, що секретні документи якось не там десь лежать, не так там зареєстровані і так далі. Це повна дурня, це була звичайна провокація. Ну, а потім йому повісили там всяких додуманих дурниць для того, аби його звільнили. Так от він, як знаюча людина, і який пройшов військово-морські сили України від командира корабля, керівника військово-морських сил, він криком кричав, на Ютубі розмістив своє звернення, тому що він звільнений. Виводьте кораблі з Дону Злава, виводьте Севастопольської бухти, навіть не їдьте, не добирайтеся до Одеси, ставайте на рейді в відкрите море, тому що буде операція блокування. Ну він як мінімум, те, що я добре пам'ятаю, окрім розмови, як мінімум тричі волав, що треба вивезти. Ми потім можемо маневрувати. Ще добре, що вистачило розуму, пам'ятаєте, флагман українських військово-морських сил гетьман Сагайдачний повертався із патрулювання миротворчого в Україну. І ще добре, що вистачило розуму, тому що ті ж спеціалісти казали, не можна Сагайдачному йти в Севастополь. Це флагманський корабель, один з найбільших, наймогутніших. Чому й НАТО його залучило для патрулювання і в Аденській затоці, і в Середземному морі по боротьбі з морським піратством. Це ще добре, що вистачило, що він розвернувся на
Одесу і сьогодні хоч він. Але дивіться, прикордонники, вони мають також, мають, ну, не такий великий флот, як Збройні Сили, як Військово-Морські Сили. Але ж прикордонники все вивели. Все вивели. І я знаю, коли вже рекомендації доходили до там керівництва, що треба виводити, його там цього, не тільки його, а деяких інших, що це панікьори, що ми все контролюємо, що нічого, тому що вивід, це буде паніка, це буде там, ну і так далі. Ви розумієте, якою риторикою супроводжується і так далі. Тобто, досить добре було видно, як буде розвиватися ситуація на другому етапі, коли почався, а другий етап почався, коли появилися ці зелені чоловічки, які захватили Верховну Раду. Це вже було зрозуміло. Стоп. Перший етап закінчився, починається другий. І другий далі зрозуміло. Але ще був попередній момент, коли 100% однозначно на різної ступені глибини можна доказати, що можна було заблокувати вторгнення в Крим. Коли росіяни об'явили навчання крупні, найкрупніші за десятиліття біля кордонів України, два військових округа. Біля України з залученням величезної кількості особового складу і техніки, штурмової техніки, наступальної техніки. Авіація і танки – це не оборонна, це наступальна зброя. Тоді Україна могла оголосити собі навчання. Досить часто, і в тому числі наші партнери з закордонні, які добра хотіли в Україні, але вони не розуміли ментальності багатьох компонентів російського способу мислення, що може бути далі. Вони не могли уявити, що таке може бути далі. Вони стримували, не треба провокувати. Ви не здумаєте спровокувати росіян. Ну, вроді би поверхнева логіка правильна, тому що Росія 10-й раз без ядерної зброї. Могутніша оборонна, ну, воєнна структура. І будь-яка війна з Росією, ми програємо перший етап однозначно. Ну, там, коли до партизанської дійде, то вже таке діло. Але це правильна ніби на поверхні теза, але оголосити навчання, це, що таке військове навчання? Це війна, але учбова. Коли ми об'явили в себе на території військові навчання, а це значить передислокація, це значить укріплення чого? Кордонів, це укріплення чого? Керченської переправи. Ми ж навчаємось. Ви навчаєтесь, і ми навчаємось. Ми вас не провокуємо. Тим більше ви перші почали. Не ми почали навчання біля ваших кордонів, а ви. Тобто, ну яка провокація? Посилення охорони всіх воєнних об'єктів в Криму, щоб не дати тому, що відбулося. Маневрування всіма плавзасобами, виводи за межі, зон базування, маневри. Це все елементарна річ для військових спеціалістів. Що тоді виявилось би? Могла б бути інтервенція в Крим, але вона б уже відбулася із наступальною стрільбою з російського боку. Тоді вона могла б відбутися, але вже через кров, через всі очевидні прикмети наступальної бойової операції. Ну і тоді, я думаю, що світ раніше проснувся, побачивши. А так, на превеликий жаль, відбулося те, що відбулося, ви бачите. Ну, я думаю, що не будемо зараз там дуже серйозно акцентуватись на прорахунках, особливо військового керівництва України. Якщо ви згадаєте, ну не всі, можливо, пам'ятають, як формувалась взагалі урядова структура і військово-оборонний оборонний і безпековий сектор. Квотний принцип. Поки формувались на основі цього квотного принципу уряду, Росія вже закінчувала першу фазу. А що це означає? А це означає, що одна із фракцій
От її не влаштовували квоти, які їй виділялися. Не буду говорити, яка. Може, здогадаєтеся. І вона блокувала формування урядових структур. А це значить міністр оборони, а далі начальник Генштабу, а далі військово-морські сили, а далі надзвичайних ситуацій. Тоді знову ж таки, і не тільки я, і на ТВА, і на першому, та який в чорта квотний принцип формування оборонного сектору, коли практично на порозі стоїть гігантська і вже починає вторгатися в Крим величезна воєнна структура. Треба було попереду, і писали там, і вносили пропозиції, призначити не на квотному принципі. Три посади міністр оборони, а він далі все те, що я сказав. Далі це голова Служби безпеки, те, що я сказав. Ну і далі там комітет, те, що прикордонники і так далі. Ну, простіше кажучи, це оборонно-безпековий сектор. Тому що коли вже вони були призначені, ну, я навіть не знаю, якось стримувати своє обурення, тому що вже йде операція, вже воєнний компонент Росія почала, а в Криму сидить незвільнений начальник Генерального штабу, який призначений ще Януковичем, який сидить в Криму, але в статусі начальника Генерального штабу Збройних сил України, не буду прізвища називати, якого Янукович призначив, ви пам'ятаєте, незадовго до початку там снайперських цих всіх справ. І документи, які в інтернеті вже викладені, скрізь його стоїть підпис про забезпечення надзвичайного стану в країні. І снайперські групи, і штурмові, і великі зали там для затриманих величезної кількості людей, стоїть підпис. Начальник Генерального штабу Збройних сил, адмірал такий-то. Але що ще найважливіше? Він до цього призначення був заступник командира бригади морської піхоти. Йде вже інтервенція начальником Генштабу Збройних сил України. Являється людина, яку не треба було спецслужбам давати якусь інформацію, уже на поверхні, уже в інтернеті є, да? І він знаходиться в Криму і сприяє проведенню операції, але нашим даному випадку загарбником нашої території. Скажіть, які потрібні були якісь спеціальна інформація розвідки, там, контррозвідки. На поверхні лежить. Негайно звільніть. Негайно звільніть. Він має розпорядчі функції. І його розпорядчі функції мали силу, бо він діючий начальник при новій владі. Ну, хто коли буде писати історію, можете глянути, коли він був звільнений і коли. Але він був звільнений, а призначений новий начальник Генштабу був не зразу. Значно пізніше. І тут я на цьому завершу цю частину, далі питання будете задавати. І тут, ну, висновок, на превеликий жаль, ми виходимо на такий висновок. Можна зрозуміти, так, нова влада, недосвідчені люди, кризових ситуацій вони не проходили. Ну, да, дезорганізовані структури. Крім того, оборонна сфера, верніше, майже вся вертикаль Міністерства оборони і Служби безпеки були розрушені грамотно, кваліфіковано. Навіть зараз, коли оголошена мобілізація, знаєте, яка на перші дні виявилась проблема. А нема кому мобілізовувати. Воєнкомати розрушені. Це ж хтось мав. Це ж ясно, що це не Янукович до таких деталей доходив. Це був консультант, який говорив, треба там знизити,
знято повністю напрямок, що можуть бути проблеми з Росією, хоча будь-яка держава виробляє всі можливі варіанти конфліктів з ким би не було, навіть з найближчим другом. Пам'ятаємо всі Тузлинську кризу? Хто міг тоді уявити в голові? Мені якраз як міністру оборони прийшлося займатися цією проблемою. Хто міг уявити, що може до такого дійти, але це було кінець 2003 року, 10 років. Я в одному інтерв'ю, ну не знаю, в якій мірі це допомогло там відставці, але я в інтерв'ю офіційно, як міністр оборони сказав, при всій драматичності, потім цитували в російських часто мене саме це, при всій драматичності проблеми з Тузлою є дуже серйозний позитивний момент для України, для українського керівництва і політиків. Ми нарешті зрозуміли, що поведінці Росії можуть бути абсолютно непередбачувані ходи з точки зору здорового глузду. І в зв'язку з цим потрібно зробити глибокі, серйозні висновки. Не зразу там ворогом об'являти Росію і так далі, глупості, а зробити висновки, такий світ, висококонкурентний, складний, небезпечний. Ну, але сталося те, що сталося. Таким чином, зараз виникає питання, а що ж далі робити, кому і як. Державні структури, наскільки я знаю, а на превеликий жаль, залучили експертів військових, у нас багато серйозних спеціалістів, і військової теоретики, і військової практики, і глобального мислення є, немало. І в безпековій сфері. На превеликий жаль, залучили досить пізно, коли вже все було втрачено. Я маю на увазі по Криму. Втрачено в тому смислі, в якому ми маємо сьогодні. Тому що там юридично і де-факто це там трохи різні речі. Таким чином, ну і з позитивного, я б сказав би таке, добре, що вчора підписана політично, як її називаємо, політична асоціація. Тому що, що там в ній, це окрема тема, а головне, що всі держави Євросоюзу в такий спосіб визнали владу як легітимну. Що, як ми знаємо, Росія використовувала в усій своїй пропагандистській машині, що нинішня влада, з точки їх точки зору, нелегітимна. Тому цей момент досить хороший і позитивний. Економічні там компоненти буде то окрема тема, окрема розмова. Це позитив. Другий позитив. Нарешті дійшло усвідомлення в лідерів крупних гравців світової стратегії, що це все-таки дуже серйозно і небезпечно, і це не тільки українська проблема. Єдине, тут не має бути ніяких ілюзій, що хтось за нас буде воювати на нашій території. Ніхто не буде воювати на нашій території, коли ми самі не воюємо. Це трохи так цинічно звучить, але на розмови от із там, представниками НАТО і там, з американськими спеціалістами, ну, по-перше, ми не член НАТО, це раз. Друге, всі миротворчі операції в рамках ООН проводяться ну, за іншою політико-правовою міжнародною процедурою. Миротворчі операції, війська, які формуються за рішенням Ради безпеки ООН з різних країн, вони, коли є рішення Ради безпеки ООН щодо миротворчої операції. Це, як правило, розведення воюючих сторін. І миротворчі війська ні на чиїй стороні не воюють. І тому ООН, кажуть, почому не ввели там війська ООН, голубі каски, де їх не можна ввести. У нас немає війни, і в нас немає воюючих сторін. Де-факто вона є, а де-юре її немає. З другого боку, розраховувати, що НАТО нам,
накаже, надасть допомогу. Це допомога може бути і з американської сторони, і зараз ми бачимо, що там напрацьовується і з НАТО. Але це технікою, спеціальними там, акціями розвідувального характеру, ну, деякі там інші речі, але збройні сили член країн НАТО в Україні воювати не будуть, ми не член НАТО. В зв'язку з цим досить непросте питання для нашої влади та й для суспільства, тому що ми побачили всі, що на владу треба тиснути дуже сильно і дуже професійно. Не хочеться таку гіпотезу висловити, але мені щось здається, що з часом, може і не скоро, буде загальнонаціональне, досить могутнє розслідування, чому Україна, ну не хочеться слова втратила Крим говорити, але чому відбулося з Кримом те, що відбулося. Сьогодні вже є багато хто по секундах, по хвилинах моніторить, які приймались рішення, що відбулося, хто яке прийняв рішення, не прийняв рішення, яке рішення мав прийняти згідно закону про оборону України. Закон діє. Закон про Збройні Сили, закон про державний кордон. Хто і коли не прийняв? Чому? Яке рішення? В військовій справі, як і в багатьох інших, слова там ну, не працюють. Вони можуть працювати тільки на шкоду, а рішення для запуску тих чи інших механізмів. Хай це буде десь далеко, хай це буде не зараз, тому що зараз багато інших проблем. Але ну, я особисто сподіваюся, що Росія досить серйозно пошарпає наші нерви і цими великими військовими угрупуваннями біля наших кордонів. Зараз йде дуже серйозна, ну, дуже серйозний штурм на Херсонщині. Там практично на території, континентальній території України вже є військове формування російське. Ну, ви знаєте, там з газорозподільчою станцією. Але, особливо вчорашній день, досить великі були намагання провести через там, обласну раду те ж саме. Федералізація, до Криму, до Росії, ну і так далі. Це буде розвиватися, я думаю, ще довго, але до президентських виборів ситуація не покращиться. Однією з складових цілей, видно, тут не треба бути пророком, для Росії було перше перешкодити підписання асоціації, а зараз найсерйозніше буде – це зірвати вибори. Президентські вибори в країні, де йде війна і де Крим практично вже не буде голосувати, але населення українське де юре там – це дуже складна формула для признання майбутнього президента. Ну, в крайньому разі буде дуже багато проблем, навіть якщо формально вибори відбудуться, але умовно, на території десь Донецької області чи там Херсонської буде невеличкий воєнний конфлікт. Прикордонний, малої інтенсивності, але буде стрілянина. Президентські вибори в Україні, де таке відбувається, дуже легко дискредитувати і піддати їх легітимність великим сумнівам не тільки з боку Росії. А для чого це потрібно в даному випадку російській стороні? А щоб і далі вона могла говорити, що влада нелегітимна. А раз влада нелегітимна, з нею не можна вести ніякі переговори. А раз не можна вести ніякі переговори, значить нічого не можна вирішити. Тому зараз ну, ми внесли пропозицію, що треба, по-перше, вже почати готувати дуже серйозну переговорну групу з Росією. Все рівно прийдеться з Росією вести переговори. Непрості і дуже важкі,
Але в цій ситуації, я вже сказав чому, Росія категорично відмітає всі контакти з українською стороною. Як з цієї ситуації можна виходити? Це, безумовно, знайти, окрім підготовити переговорну групу тут, а це мають бути негаласливі, такі патріотичні діячі. Росія – це могутня машина переговорна, десь біля 20 раундів мені прийшлося з ними провести переговорів на різних, з різних питань і на різних рівнях. Скажу, що це машина одна з найсильніших у світі. І нам треба зараз, по-перше, готувати таку групу, а по-друге, шукати посередника. Хто може бути на сьогодні своєрідним посередником для початку? Ви знаєте, що Росія відторгла там Сполучені Штати і так далі. І вона заперечує проти того, щоб її визнавати як стороною конфлікту. Є такі декілька таких моментів. Ну, це як рекомендація, як там буде вирішувати влада. Ви, мабуть, помітили, що Мустафа Джамільов, він зустрічався з Путіним, він зустрічався з Ердоганом, турецьким прем'єром, він зустрічався в НАТО з Генсеком, він на днях буде виступати в ООН. Кримсько-татарський народ і взагалі фактор кримсько-татарського народу – це дуже серйозний, серйозний і дуже важливий для України фактор. І слава Богу, поки кримські татари, ви знаєте всі заяви і Чубарова, і Джамільова. До речі, вчора в нас була велика розмова з Джамільовим. Я його знаю дуже давно і офіційно навіть написав, яку роль він зіграв в лагодженні конфлікту 94-го року в Криму. І те, що він робить зараз. І, до речі, я вчора запропонував, ми з урядовими структурами зустрічалися, там експерти. Запропонував висунути Мустафу Джамільова як кандидата на Нобелівську премію миру. Обґрунтувань отак. Я добре знаю, та, мабуть, багато знаю, як отримали Нобелівську премію миру Шимон Перес і Ясір Арафат, Ісхак Рабін, якщо я не помиляюся. Здавалось, unbelievable, що Ясір Арафат коли-небудь отримає Нобелівську премію миру. Тому що, ви знаєте, досить довго він дійсно був прихильником терористичної боротьби за свободу Палестини, але потім він офіційно відмовився і багато років вже це не підтримував. Тому Мустафа Джамільов, коли Україна, не знаю, правда, прислухається чи ні, правда, він дуже знітився, Мустафа, коли я в його присутності обґрунтував цю позицію всім. Чому я вважаю, по-перше, це справедливо. По-друге, така особистість, як узник сталінських лагерів і представник народу, який стільки витерпів, і зараз твердо стоїть на позиції українського суверенітету і шукає мирне врегулювання, він цього заслуговує 100%. Але який це сигнал для кримсько-татарського народу? Який буде серйозний сигнал, коли Україна зробить таку пропозицію? Тому що кримсько-татарський фактор – це дуже для нас важливий елемент в вирішенні майбутньої долі Криму взагалі, і навіть українсько-російських стосунків. Ви знаєте, що їм там пообіцяли багато, і 20% там в виборних органах влади, і визнання там Меджлісу і так далі. І сам Мустафа Джамілєв говорить, що ви ж розумієте, вже при Януковичу досить серйозні велися дії конкретні, щоб розколоти кримсько-татарську спільноту, ворогуючи між собою
ну і між собою угрупування. Тому зараз дуже важливо, яке рішення українська влада відпрацює по відношенню до кримського татарського народу, який твердо стоїть в основі своїй на платформі незалежності і територіальної цілісності України. Ну, інші пропозиції, звичайно, досить добре, що вчора відбулася зустріч з пан Гімуном. Там, мабуть, всі зрозуміли, про що йдеться. І думаю, що в найближчий час буде ще декілька таких ходів з точки з боку міжнародної спільноти, які вони не зупинять Росію відносно кримської проблеми. Ви знаєте, вчора формально по законодавству Росії ситуація закрита. Рада Федерації, Нижня палата, указ, все. З точки зору законодавства Росії все закрите. І плювати їм на те, що це грубе порушення міжнародного права і так далі. Але падати в паніку зараз не варто. Хоча це для багатьох важко зробити, зараз наступає вже наступає етап високоінтелектуальної частини цієї кризи. Україна програла військову складову, програла там маневрену частину, коли треба було вміло маневрувати. Але зараз наступив такий етап, коли треба максимально сконцентрувати інтелект, який є в державі, всіх експертів, спеціалістів, залучити всі можливості і ініціювати можливості міжнародної спільноти. І з другого боку, я вже сказав, готуватися до переговорів важких з Росією. Чому? Тому що, окрім всього того, що ви знаєте, у нас газовий компонент, ми знаємо, що звідки ми отримуємо більше половини газу. Ми знаємо, скільки підприємств промислового комплексу і інших занаряжені на ринки російські. Ну і багато ще дечого. І я думаю, що складні економічні проблеми внутрішнього характеру, які будуть виникати по ініціативі, ну такій невербальній ініціативі, а дієвій ініціативі з боку російської сторони. Ігнорувати це не можна. У великій політиці, як кажуть великі дяді, навіть після війни вони починають шукати виходи з ситуації. Але теж пропозиція, яку я там, письмово ми оформили, я такий економіст Андрій Новак, оформили і вчора передали. Зараз, як ніколи, надзвичайно вигідна ситуація для України списати Україні державний борг. Якщо не весь, то хоча б 50%. Ми, крім того, що розвалена економіка громадянським, ну, спочатку попередньою командою, потім громадянським конфліктом, а тепер фактом агресії. Греції списували і Польщі списували, там різні були мотивації, але у них не було факту агресії. У нас є факт агресії і окупація нашої території. Це не проста проблема, це дуже складна, але вона можлива. І Парижський, і Лондонський клуби кредиторів мають такий досвід. Є сьогодні симпатики, і Україна сьогодні знаходиться на перших шпальтах топ новин світової преси і політичної еліти. З часом це піде вниз, з часом інші події світові будуть заглушати, тому ті обставини, які сказав, і плюс гострота української ситуації, якщо Рада безпеки через день збиралася, ми знаємо, відносно України і ООН і так далі. Тому в нас є підстави. А далі економісти розкажуть, що це означає, коли ми спишемо хоча б половину державного боргу. А це можливо. Це розчистка дуже багатьох проблем і підняття там наших рейтингів економічних там і так далі. Таким словом, одним словом, такі і
ну, далеко дуже не всі можливості, які в нашій ситуації є, вони можуть бути реалізовані. Була б тільки така сила і напор в урядових структур. Причому я знаю, що вже залучений не тільки з сектору безпекового і оборонного, а й з економічного. Я маю на увазі залучені експерти, які дуже добре знають свої проблеми. І я думаю, що зараз це ж наступає той момент, коли може відбутися концентрація, консолідація на найвищому рівні всього інтелектуального потенціалу України, а він у нас досить і досить високий. Тому при всьому драматизмі треба все-таки бути оптимістами, але не ейфоричними, а прагматичними. Дякую вам за ваше терпіння і готовий відповісти на питання. Будь ласка, мікрофони для вас готові, є запитання. Просимо. Підносимо, тому що я можу узурпувати, власне, право ставити запитання, користуйтеся ним. Будь ласка. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, я у военной составляющей. Трошки микрофон ближе. Сейчас как минимум одна часть на Фиоленте, она еще в полной боевой готовности. Ну, не в боевой готовности, а она не расформирована, да? И скорее всего, что это не одна такая часть. Вот сейчас это выглядит просто как сдача, да, как уход. Почему не используют эти части, которые до сих пор, понимают свой долг перед Украиной и, выполняют его в меру сил своих и не используют. Вы имеете в виду Крыму, да? Я имею в виду в Севастополе, да, на Фиоленте. Можемо узагальнити, взагалі, кримські військові сьогодні, як їм діяти? Я зрозумів. Ви ж розумієте, я не можу відповідати за Генштаб і за Міноборони. Я не знаю, які в них задуми. Я можу здогадуватися тільки, да? Ну і трохи там знати з наших там бесід. Тим більше, що такі речі на публіку державні структури не говорять, який є задум, що робити, тому що це подарунок протилежній стороні. Але те, що навіть не ганьба, а просто така принизлива ганьба, яку сьогодні терплять наші військові в Криму, можливо, ви там не все бачили, я бачив те, що присилають самі військові, які на мобільні знімають там в штабі, то це дійсно принизливі речі. І зараз уже, як нам зрозуміло, давати команду на самопідрив, ви знаєте, що і Тернопіль сказав корвет, що ми чекаємо команди з Києва. Не тільки вони чекають, а і ми чекаємо. А яка команда з Києва? Ви чули, що вчора навіть у Шустера, пам'ятаєте, да? Є звернення, а тут же йде відповідь про те, що да нічого, їм всі команди дані. А виявляється, що не зовсім так. Зараз я свою особисту думку скажу, тому що за Генштаб не можу говорити, але розумієте, коли військова частина знаходиться в повному, тепер уже бойовому оточенні, не там так званої самооборони, а вже війська, регулярні війська, оточили і штурмують, і озброюють наші військові підрозділи. Я уявляю собі, наприклад, віддаєш команду командиру того корвета, да, на застосування зброї. Хоча, в принципі, навіть не по закону про оборону, а про статут караульної служби, застосування, устав, статут, застосування зброї предписано, коли і як її застосовувати. А тепер далі подумаємо. Почнуть наші застосовувати зброю. Що відбудеться через півгодини? Нікого їх живих не залишиться.
Вони оточені військовими структурами, не самообороною. Так що, з одного боку, і дуже важко на це все дивитися і переживати, але те, що йде затягування прийняття рішення, це однозначно в смислі, що робити нашим військовим. Є пропозиції, що треба створювати зараз, вже домовлятися, але як це буде, невідомо, але можна створювати коридори по виведенню. З другого боку, уже можна без всяких там рішень почати виводити членів сімей, це ті, які не кримські. Тому що ви знаєте, що в всіх збройних структурах, які в Криму, особливо військово-морські, там багато кримчан. Як йому? В нього квартира, там сім'я, він служить в українському флоті. Куди йому їхати? Ну і так далі. Тому, чому не використовують, чому не дають там завдання, я не буду оцінювати, правильно це чи неправильно, але те, що затягується прийняття такого рішення, для військових найгірше, найстрашніше – це невизначеність. Я вам скажу більше. Наші військові, які виставлені зараз на східному і південно-східному кордоні, я чув розмову, розмовляв генерал, розмовляв з підполковником, це Харківська область. Він каже, так, а ви нас теж бросите, як Крим? Це сухопутчики, це стоять на... Тому що з того боку вони знають, що з того боку стоїть, я маю на увазі з російського боку, проти них стоїть сила в 10 разів за них могутніша. В 10 разів могутніша. Тобто неприйняття рішення, крім того, що я сказав, на застосування вогню, з результатом, яким я 100% його передбачую, і думаю, багато з них, з вас теж це передбачать, але неприйняття рішення російської розлагає вооружені сили, розкладає збройні сили інших видів військ. Ну, крім хіба що авіації. Будемо сподіватися, що десь близько таке рішення буде прийнято. Там є яка ще річ, щоб ми всі зрозуміли. Якщо дати команду на виведення всіх наших військ, це далі продовжується логіка цього рішення. Значить, кримські татари заявляють, так, ви нас здаєте. Да? Тепер ми самі вимушені, ми трималися довго, публічно, організовано, але раз ви нас здаєте, ну, вибачте, ми маємо якось виживати. Тому, ну, я вже не кажу про те, що це практично, де-факто ми признаємо, в якійсь мірі, не юридично, але де-факто ми признаємо, що це вже не наша територія. Ну, ви знаєте, прийнято рішення Верховної Ради, чи там закон, не пам'ятаю, щодо окупованих територій. Згідно там міжнародних деяких правових, їх небагато, норм це означає на те, що партизанська війна в таких випадках має рацію. Не дай Бог, щоб до цього дійшло. Але, а що робити? Адже, ну ви вчора чули, яка реальна приблизна цифра результатів цього референдуму. Десь 32-34%. Я думаю, це приблизно так воно і є. А що робити тим людям, які укорінені в кримське життя, декілька українців, кримських татар, та й росіян немало також, які не хочуть переходити в ту Росію, яку ми знаємо. Що їм робити, окрім біженців, окрім виїздів із Криму, окрім людських трагедій і так далі. Так що дуже складне рішення, але його все рівно треба приймати. Будемо сподіватися, що влада відпрацює таке рішення. Будь ласка, ось тут поруч найближчий мікрофон. Я чотири.
бізнесу. Давайте по черзі так підемо. Євгене Кирилович, Валерій Лус, з Кримом більш-менш зрозуміло. Не зовсім. Я ж кажу не зовсім, а більш-менш. Але питання, яке, мабуть, зараз найбільш хвилює суспільство, з вашої точки зору як політика і фахівця з безпеки, чи все-таки буде реалізовуватись той же сценарій на Південному Сході, але і якщо не вийде реалізувати цей сценарій, наскільки все-таки можливе пряме вторгнення? Євгене Кирилович, я перепрошую, перш ніж ви почнете відповідати на основне запитання, можна все ж таки щодо Криму? Одне маленьке уточнення. Україна гіпотетично, теоретично, через довгий час, але зможе повернути собі зможе. Цю територію? Зможе. Спасибі. Тепер щодо Південного Сходу. Якби це була глуха, невідворотна ситуація, ну не варто було б. Зможемо. Не скоро, але зможемо. Прошу, не буду піде. Зараз розказувати. Так, значить, ваше схід питання. Схід і Південь, так. Я думаю, ви запам'ятали, вчора, здається, пан Гімун сказав, ніхто не знає, що там планує пан Путін, да? Тому ми не можемо уявити, що він там планує. Але, ви знаєте, місяць назад ніхто не міг в такому примарному сні уявити собі, що таке може відбутися, що Росія може почати готуватися до війни з Україною довго, як виявилося. І може вторгнутися воєнними структурами на територію України. Скажіть, кому-небудь тут в аудиторії могло приснитися таке? Могло приснитися ні. А, в нас є спецагенти, інфільтрована частина. Тому. І хто це знає? Тому. Ні-ні. Ну, одне діло, знаєте, так там теоретично, що Росія наш постійний ворог і так далі. Це розмови такі, знаєте. 51% електроенергії виробляє атомна енергетика, і все пальне ми купляємо в Росії. Інші, там Вестінгхаус, поки не підходять. 51% всього енергетичного, ну, десь приблизно. Так що тут треба заглядати далеко, вже не кажучи там про газ і так далі. Тобто, можна, і ви бачите, що все те, що зараз вже приймається владою, воно відповідає на ваше питання, що вже нині розвиднілося, що може бути вторгнення. І тому всі мають бути... Я єдине можу сказати свою думку. Я єдине допускаю, що це може бути не повномасштабна така операція по захопленню всього України в цілому і так далі. Хоча виключати тепер уже нічого не можна. А, скоріше всього, це можуть бути такі серйозні провокації, аби зірвати вибори президента 25 травня. Тому зараз ведеться підготовка для того, щоб заблокувати. Я не думаю, що піде там, що таке повномасштабне вторгнення, це хто спочатку? Там авіація, там тактичні ракети, але це загибель великої кількості цивільного населення. Тобто, якщо Росія розпочне повномасштабну наступальну операцію по воєнній науці, яка всім, в принципі, відома, то це великі жертви серед цивільного населення. Ну, не думаю, що вже до такого крайнього може дійти політичне керівництво Росії. Тому що, що таке, коли працює авіація навіть по воєнним об'єктам, чи там навіть ті урагани, це ж зброя, яка по площадям працює. Вона не по цілям, вона випалює декілька десятків гектар, мертва земля, там хто туди не попав. Мені важко уявити собі, що до такого маразму може дійти. Але малої такої або середньої інтенсивності прикордонний конфлікт може бути. Недаремно вони почали підсилювати 14-ту армію у Придністров'ї. Це ж уже з другого боку. Там, де взагалі не було якихось серйозних таких фортифікаційних і інших військових, там, захисних споруд і так далі. Може бути, але не хочеться навіть вірити, що може бути повномасштабна бойова наступальна операція. З іншого боку, багато зараз говорять про передвиборчу логіку російського керівництва. Ну, ми розуміємо, що в них є причина. Рейтинг виріс Путіна
Фантастично. Угу. Це ж відповідь нам, там є питання в оголошенні висновки. А висновок робимо самі. Да? Ви бачили, яка була організована кампанія по підтримці, скільки розчарувань було в тих підписантах любимих і відомих діячів культури. І як голосували урождені в Україні 8 чоловік членів Ради Федерації з посмішками і так далі. І те, що відбувалася ейфорія, коли цю кримську делегацію там, значить, приймали, і те, що Путіна рейтинг виріс стрімко, то для філософів дисертацій докторських, кандидатських море. Головне для перелому свідомості, що таке наш сусід. Ми розуміємо, що домінує всьому це нинішня політична еліта і там десь десяток політичних фігур, але на превеликий жаль, ми побачили, що таке ріст рейтинга Путіна за 70%, так? Через агресію Росії на українську територію. Про що це говорить? Ну, навіть якщо трошки зняти за рахунок забування медіа. Про що це говорить? Що треба переосмислити багато чого. В відношенні, в оцінках. Але друге, треба що робити обов'язково? Вічний сусід Росії. Вічний. Ми не роз'їдемося. І хочемо чи не хочемо, прийдеться налагоджувати НАТО чи не НАТО, це тема окрема, якщо буде бажання. До речі, я в понеділок з невеликою групою нас запросили в штаб-квартиру, щоб ми також своє бачення висловили із Генсеком, і з міністрами, членами країн НАТО. Вони зараз також вивчають всі складові, що таке нинішня Україна, як вона бачить ситуацію і що вона може зробити. Я вам скажу, що трохи налякало ці заяви про те, що там ядерний статус відновити, ядерну зброю. Ну, якщо тут є фізики, вони розкажуть. Можемо навіть собі уявити таке, коли б зараз офіційно було поставлено питання, навіть у Верховній Раді офіційно внесено, була б підписана вчора угода? Не була б ніколи. Вже не кажучи про інші речі, що таке ядерна зброя, скільки вона живе і скільки це коштує, а головне, всі країни ядерні, є такі так звані технології ядерного стримування, всі країни тримають під мішенню одна другу через могутні спутникові системи спостереження, за горизонтним там баченням і так далі. Тому що якщо в тебе ядерна зброя, а нічого більше нема, спутникової групіровки нема, ти не бачиш, що другі ядерні зброї країни готують, це ти тільки мішень тоді стаєш. Це, як кажуть, азбуки веді глагол. Будь ласка, звідси запитання. Іван Кирилович, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що спецоперація готувалася заздалегідь. Тоді у мене питання, а на коли вона готувалася? Росія ж не планувала, скажімо, що в Україні відбудеться революція і скинуть Януковича. Якраз вони не планували. Друге питання відразу. Роль Ахметова і Фірташа в цих справах? Ну, про Ахметова і Фірташа, крім того, що ви знаєте, я більше не знаю, так що я тут не можу коментувати. Ви все знаєте, а роль, я думаю, з часом з'ясується. А по першому питанню, якраз саме була несподіваною революція Майдан 2, чи там, як його називати, для тих, хто планували операцію. Ну, зараз можна сказати, що зараз вже видно. З часом ви це почуєте офіційно. Бо зараз йде таке глибинне розслідування, те, що я знаю. Поглинання України було заплановано, маючи досвід грузинської кампанії. Там не все вийшло так, але в принципі, чого хотіла Росія, вона досягла. Але вона втратила, знаєте, там і Ту-22М і так далі. Тому для того, щоб сказати, що спецоперація проводилася давно, зараз вже є, вірніше, готувалась, є дуже багато фактичних даних.
і в спеціальній сфері, і в оборонній сфері, і в політичній, і п'ята колона, яка там у нас ніби як фігура політичних дискусій словесна, нічого подібного. Це все елементи отої тієї операції, про яку я говорив, в якому є спеціалісти головного розвідувального управління, ну і не тільки, служба зовнішньої розвідки. Але не врахували, що може відбутися такий супротив. Тому що, ну, от уявимо собі теоретично, Янукович, вся влада в руках, всі структури влади, оборона, безпека, банки, все. Диктаторська, так сказати, трансформація в бік диктатури йде хорошими темпами в їхньому розумінні. Домовленості з Путіним, пам'ятаємо, тричі президент України їздить в Сочі там, чи літає, зустрічається, а на публіку нічого не говорить, майже нічого. Ну вже, вже зрозуміло, хоча не це головне. А всі складові в економічній сфері, але головним чином оборонна і безпекова. Ну, ви чуєте зараз, що от казна пуста, грошей нема. Вопрос, я кажу, задачники. Так, а чого вона пуста? Оце зараз досліджується, хто, як там і так далі, аж там до державних закупівель. Але те, що рванув Майдан, оце була повна несподіванка. Але в цій несподіванці я зараз вам задам питання, а відповідь пошукайте самі. Чому Янукович втік? Він злякався Майдану? Ні. Він злякався правого сектору? Ні. Чому? Він верховний головнокомандувач. Генштаб. В Києві є два, ще з радянських часів, гігантських підземних для атомної війни комплексів. Це в кожній державі є. А ми були ядерною Радянський Союз державою, тому тут було все. І в Форосі. Гігантські комплекси для управління державою на випадок ядерної війни. Управління збройними силами, виступи по телебаченню, прийняття рішень, уряд і так далі. Він це знав як Верховна Головна Команда. Причому таких точок є не тільки в Києві, а ще в деяких місцях. Причому дуже близько від тої, де він був в Харкові. Буквально там 50 кілометрів, не кажучи про Крим. Він міг спокійно, коли от тут раптом правий сектор його лякає, там, тероризує і так далі. Він спокійно заїжджає туди, звертається звідти по телебаченню, дає в команду Збройним силам, він керує реально, в нього там всі потрібні керівники, які приймають рішення. Ці місця охороняються так, що 100 майданів, їх не може взяти ніяким штурмом. Ну, звичайно, там море крові, це може бути, це може, могло бути. Але він добре розумів, що то не треба йому тікати. В державі такі механізми і такі, ну, пристосування на випадок ядерного конфлікту. Але він раптом, пам'ятаєте, коли виявилося, що не охороняється адміністрація президента. Не в результаті штурму, а майже випадково виявляють, що, слухайте, покинули, нема охорони. Межигір'я пусте з точки зору охорони стає. Не штурмують Межигір'я, а випадково майже виявляють, що Межигір'я, да, там порожнє. Що ж трапилось таке? Причому тікають всі, не один Янукович. Да? Ну, всі ви знаєте, хто. Питання. Як ви думаєте, чого раптом президент такої великої країни з такою воєнною структурою, з такими всіма ділами, чого він тікає? Я зараз не буду відповідати, а потім, якщо дуже будете наполягати, свою версію висловлю. Але ви над цим подумайте. А для підказки я скажу, а де він з'являється? Ну, там шукайте відповідь. Хто йому допомагав, хто що йому сказав.
Євгене Кириловичу, я розумію, що має бути розслідування і тільки потім висновки. Так. Але ваша особиста думка. Наскільки я знаю, воно йде. Зараз. Але те, про що ви зараз казали, і попередні дії впродовж багатьох років щодо оборонного комплексу країни, безпекових структур, це дурість чи злочин? За вашим відчуттям. Це що? Дурість чи злочин? За вашим відчуттям. Просто ваша особиста людська оцінка. Ну і фахово. Це, якщо дуже коротко сказати, якщо про цей випадок, чому він втік, то це добровільна відмова від президентських повноважень. В країні криза, президент приїжджає на територію другої країни, коли в нього є дуже багато способів залишитися в країні і продовжити керувати. Да, уже з проблемами великими. Так? А що це далі означає? А потім він з території іншої держави закликає державу, в якій він знаходиться, по суті, вчинити акт агресії проти своєї країни. Тут є стаття така в кодексі. Державна зрада 100% попадає під цю статтю, окрім всіх інших, які є. Розуміло, будь ласка. Але тут питання, чого він там, це він сам в Росію добирався, чи йому помагали? І хто? Ви ж пам'ятаєте цей відомий анекдот? Чого ви, власне, це зробили? Прошу. Шановний Євгене Кирилловичу, вчора у Савіка Шостера ми почули, що Юлія Володимирівна сказала, що вона зустрічалася з військовими спеціалістами, які не при владі. Чи були ви на цієї зустрічі? А якщо були, щось, якщо можете, так, вчора, ми зустрілися ще десь за хвилин 45 чи 50 ще без Юлії Тимошенко. Тому що ми такі зустрічі робимо, те, що називається експертне середовище. Незалежно від того, нас там і в Раду безпеки запрошують, і в Верховну Раду, і ми були і тоді. Справа тільки за тим, що ми ж відпрацьовуємо рішення яке. Всі ті, хто там, вони не претендують в цій групі на якісь посади. І тому відпрацювання цих пропозицій – це експертне відпрацювання з розумінням всіх складових, а далі вже приймати його чи не приймати, тому що виконавча функція не в нас, а там. Ну і враховувати вже всі ризики, тому що відповідає за рішення той, хто його приймає. А потім прийшла Юлія Тимошенко, і задала декілька питань. Ми, до речі, ще залишилися після того, як вона пішла. Тому вона задала декілька питань. Ну, я скажу, це було питання були, такі, які свідчать про велику стурбованість з точки зору долі країни. Там є багато різних версій, ви знаєте, яких, але в даному випадку питання були націлені все-таки на те, щоб почути від нас, чи є вихід, уже не що робити, а чи є вихід з ситуації. Виходи є різні, вже прямого, однолінійного вже немає. Це, до речі, я там вніс пропозицію, коли вона прийшла відносно Мустафи Джемільова, щоб вона передала там наверх на Нобелівську премію. Так що, була така розмова, вона там записала. Потім ми ще довго обговорювали питання. І в кожного є там свої контакти, окрім того, що ми маємо там можливість офіційно. Я там, наприклад, дві письмових пропозиції вчора письмово віддав, тому що слова, пропозиції – це одно. А це пропозиція, три абзаци, підпис, гірлянду там всіх своїх посад, там, щоб це ж не для хвальби, а щоб хто вносить пропозицію, да? Тому що пропозиції непрості. Так що так да, було. Прошу. Була така зустріч. Будь ласка. Євгеній Кириллович, можна вопрос? Перший вопрос по поводу госдолга України. В ноябре компанія Franklin Templeton выкупила госдолги Украины, как вы знаете, стала обладателем 40%. Поэтому относительно того, грозит ли нам списание долгов, если вы крупный кредитор, подвесим пока в воздухе.
Вы сами подвесили пару вопросов относительно того, что у нас вместо руководителей страны или, ну, наверное, я уже согласна на царя, либо лишь бы он был патриотом. У нас есть реально предатели, которые являются чьими-то проектами, то есть неважно, путинскими, то есть это чьи-то проекты, вы это озвучили. В связи с этим, приходя к тому, что на сегодняшний день даст Бог вам найти выход и именно провести переговоры, но речь пойдет о том, что... Ну не я провожу эти переговоры. Вам как команде, в любом случае... Мы подаем идею, да, и обосновываем, что это надо сейчас пробивать. Да. Сейчас вопрос в том, что возможность Украина, есть. Как бы то ни было, лежит на столе, за карточным столом, где играют игроки большие. Да, то есть в этой истории, если можно, плюсы и минусы у нас, как у карты, как вот на карточном столе, хоть какие-то у нас есть шансы в этой игре не быть полностью разорванным? Потому что реально сидят два больших игрока, как минимум два больших. Да. А если можно, ваши комментарии. Спасибо. Там еще и третий, но он пока не активный, это Китай. Причем вот достаточно, знаете, ну так, аккуратно себя, как всегда, Китай ведет, но это мощный такой товарищ на мировой арене. Ну, к сожалению, вы знаете, у нас-то аргументов или карт, как говорят, для большой игры сейчас нет. Многие думали, что если у нас будет ядерное оружие, вот тогда с нами там будут бояться и так далее. Это полная чепуха и, в общем, ерунда, так грубо говоря, чтобы не развивать эту тему. Есть сейчас только один аргумент, чтобы через свою драматическую ситуацию пояснить и растолковать. Это то, что вот мы будем делать еще раз в том же Брюсселе, что Украина – это компонент большой стратегии российской. Сейчас это уже очевидно, потому что если посмотреть даже на политическую карту так умозрительно, вспоминаем Южная Осетия, Абхазия, Крым, Приднестровье – это пояс военных баз на стыке, южном стыке с НАТО. То есть какой-то части здесь будет проблема для России, ну, решена в военно-стратегическом, а это значит и в глобальном равновесии, будет произведено смещение полей противовесов в глобальной безопасности в связи с приближением России ближе к южному флангу, ну, это юго-восточный фланг НАТО. Но то, что было декларировано, ну, устами Путина, а вы знаете, большой политики там делают несколько фигур альтер-эго, которые вроде бы и не Путин, но все понимают, что это или Путин, или это спрятанный Путин. Вы помните, как уже был там на Прибалтику, как там русские поживают в Эстонии. Ну и дальше. То есть у нас сейчас, кроме других аргументов, их немного. Вот это один из мощных аргументов, но вы знаете, западные демократии, ну, в какой-то мере это хорошо, это сложные процедуры принятия решений. Тот же НАТО. Что такое принять решение НАТО? 28 парламентов, даже если первые лица решат. Ратификация в 28 парламентах. А что за ратификация будет? Посылать ли солдат, допустим, Словакии, воевать в Украину, ну и так далее. То есть НАТО тоже надо прессовать. И у нас есть аргументы. Какие? Ну, кратко очень. С 94 года Украина принимает, то есть 20 лет, участие, есть такая программа «Партнерство ради мира НАТО». Кроме того, что всех ООНовских миротворческих операциях Украина всегда принимала участие. И в натовских миротворческих принимала участие. У нас есть моральное право. Да, мы не члены НАТО. Мы там опоздали или как там пояснять уже будем. Хотя я отдельно тема мог бы пояснить, почему мы сегодня так серьезно пострадали. Но давайте ищите неординарные пути. Если вы будете идти по процедуре обычной, то вы проснетесь тогда, когда уже там возле Польши будут проблемы такого приблизительного характера. Я гиперболизирую, конечно, но в дискуссии такое позволительно говорить, потому что ты пользуешься логикой событий, а они, к сожалению, дикие. И логика дикая, но она есть.
Вот, поэтому аргумент, конечно, это серьезный такой фактор, чтобы ну, осознали, что то, что сейчас терпит Украина, это не только украинский вопрос. Это вопрос европейской и даже мировой системы безопасности. Ну и кроме того, разрыв Будапештского, вернее, игнорирование Будапештского меморандума, мы знаем, что это такое, он поставил крест на, вообще, в значительной мере на проблемы ядерной безопасности. Я думаю, что будут много усилий, и думаю, тут Россия и Штатами договорятся, как не допустить дальше расползания этого. Но это уже будет другой уровень и другая логика. Кроме этого, конечно, у нас есть очень мощный фактор. Это такое демонстративное, если хотите, показное объединение наций, которое сейчас вот произошло в результате агрессии. Там можно много углубляться в разные факторы и понимать, что есть серьезные там различия, там Донецка и Львова и так далее, но вместе с тем, вы видели даже вчера, какие там цифры, хотя понимая, что это не репрезентативная социология в полном смысле там слова, но вы видели, какие сдвиги в сознании произошли в отношении там НАТО и так далее. То есть демонстрирование единства, которое сейчас нарастает, это еще не полностью потенциал выражен. Это тоже очень серьезный фактор. Я имею в виду в том числе и воздействие на Россию, потому что личностных отношений конкретных людей с конкретными людьми в России, они же это тоже фактор серьезного такого воздействия на, в том числе и на общественное мнение в России. Факторов немного, но аргументов или карт немного в игре действительно этих больших игроков, но они есть. Умелое вот только использование, а это высший пілотаж, не планирование. Одне, можливо, два запитання ми ще встигнемо, будь ласка. Говоря о переговорах с Россией, да, тоже нужно выкладывать какие-то факторы. А есть с вашей точки зрения факторы, которые могли бы заинтересовать Россию, ну, Украина предлагает через переговорщиков те факторы, которые действительно заинтересовывают Россию, которые дают возможность продолжать дальше переговоры, останавливая ее действия. Потому что да. Россия сейчас на первом и втором этапе выиграла, и она победитель. У нее действительно сейчас больше, ну, то есть в этом случае должны быть очень весомые факторы, чтобы она остановила и не делала третий шаг. Ну, вы знаете, Россия в какой-то мере легализовала эти факторы. Это федерализация Украины, это русский язык второй государственный, это не вступление в НАТО, ну, не помню, что-то еще. Ну, даже если вот этих три компонента, которые... Ну, да, то уже не вмешательство, но фактор правильный. Но для нас... Вот так просто сходу согласиться Украине на федерализацию, ну, русский язык второй государственный, я думаю, при всей, так сказать, тяжести этого вопроса можно найти какую-то формулу, как это сделать, чтобы не ущемлять ни одну, ни другую сторону, и никто не выглядел проигравшим и так далее. Что касается невступления в НАТО, здесь будет сложнее. Потому что вот будет выступать Александр Александрович Чалый, он вам подробно, я не буду останавливаться, расскажет, что такое статус там стабильного нейтралитета. Но там обязательно должны быть тоже подписанты, которые гарантируют этот статус. А мы знаем цену подписанта России под меморандумом о ядерном меморандуме Будапештском. Вот. Поэтому это будет непросто. И фактор НАТО, я имею в виду членство в НАТО, здесь надо тоже учитывать, что ну, НАТО конфликтующую сторону с кем-либо
в союз свой они не принимают. Я помню, когда Румыния вступала в НАТО, а у нас там небольшие были трения по острову Змеиному и там по Дунаю, в одном месте по Днестру, вернее, да и по Дунаю. Ильеску приезжал и упрашивал Кучму: скажите, что в Украине и в Румынии нет никаких пограничных споров. Почему? Потому что НАТО... Ну, это так было тогда, такая процедура и осталась сейчас. Вот, но в какой мере сейчас это будет, ну, воспринято, я имею в виду в украинском обществе и особенно, ну, на высшем политическом уровне, потому что Россия, так как сказал Бисмарк, да, договора с Россией не стоят бумаги, на которой они написаны. Кто может сегодня поверить в что-то, что Россия подпишет, что гарантирует безопасность Украины? Я, например, не поверю. Пока не будут гарантии такой степени выписаны, такой точности, таких, ну, мелочей, которые будут показывать, что ну да. И особенно, когда в этом, в обеспечении, реальном обеспечении гарантий будут принимать участие другие ядерные крупные игровцы, ну, игроки, то ли Штаты, там, Британия, Франция и так далее. Поэтому это аргументы, предложенные российской стороной. Я не буду расширять свое видение, но есть аргументы еще и у нас. Я имею в виду, которые может Украина сформулировать российской стороне, причем аргументы и такие позитивного характера, и аргументы с такой скрытой, ну, не угрозой, а там легко читаются все угрозы, а с таким спрятанным подтекстом, что вам это очень хотелось бы, мы можем пойти, но вы имеете в виду, что мы можем при определенных обстоятельствах тоже там по-своему отреагировать. Но ни в коем случае это не может быть перекрытие газовой трубы на Европу. Это глупость при всех наших болях и трагедиях. Потому что первый кто, то Европа. До тех пор, пока они не решат проблему альтернативного обеспечения газом, а это лет на 10, я думаю, ну, может, быстрее. Поэтому вот такие революционные предложения здесь, я думаю, ну, депутаты пусть говорят, а на государственном уровне нужно быть очень осторожным. Поэтому есть аргументы. Будь ласка, ще одне запитання. Євгене Кириловичу, дуже дякую за такий глибокий аналіз. Я думаю, він теж має ще підтекст. Ви не все сказали, про що ви напрацювали. Чи не може бути позитивним аргументом? Путін боїться дезінтеграції Росії. Там свої анклави, які кишать напругою, не дивлячись на 80% позитивного відгуків про Путіна. Чи не може цей аргумент зіграти якусь позитивну роль для України, ця напруга, яка є всередині самої Росії, і другий економічний фактор і наслідки того, що відбувається. Не дивлячись те, що Росія виглядає дуже сильною, нафта і так далі, ці санкції, які економічний характер носять, сьогодні вони теж на якимось чином вплинуть. Але рівень життя в самій Росії далеко не такий, яким його показують засоби масової інформації. Чи ці аргументи не можуть хоча б не прямо опосередковано впливати на позитиви для України? Дякую. Ну, перше, відносно впливу там на російську внутрішню ситуацію з рахуванням федеративності і там і напруги внутрішньої. Я можу сказати, що нам зараз не вистачить ніякого ресурсу, хоч в якій-небудь мірі реалізувати, ну, таку гіпотетику. Саме якраз Майдан перший і особливо другий перелякав Путіна і його команду. І ви пам'ятаєте, Путін уже тоді двічі поздоровляв Януковича з президентством і програв. Тепер він уже другий раз, вони взялись за нього, досить більш такою, ну, хитрою технологією. І, ну, як мені здається, то вони Януковича добре обіграли, на чомусь хорошо були взяли чи зацікавили. І вже в планах було, що скоро з Україною ми або в митний союз, пам'ятаєте, який гігантський
були задіяні ресурси, як задіяний був цей експрес-фактор непідписання Януковичем, що визвало. І оце не було прораховано тими, хто готував поступове, поетапне поглинання України, можливо, там і не війною, а іншими від Митного Союзу і далі. І раптом Майдан все рве. Більше того, Янукович програє. Крім того, що Майдан як фактор, ну, як інфекція для російського суспільства, до речі, Майдан налякав не тільки Росію, Казахстан, деякі ще інші країни. І тому в якійсь мірі все те, що робить сьогодні Росія по відношенню до України, ну такі на простій мові, це в якійсь мірі помста. Двічі програє Путін з Януковичем. І перший і другий випадок Янукович був як механізм поступової інфільтрації в Україну і перебирання України під 100% вплив і так далі. Так що, думаю, що ми поки що тут не будемо про це говорити, чи можемо ми допомогти розвалитися Росії, а санкції... Євгене Кириловичу, А санкції, ви багато знаєте, з цього приводу є багато публікацій, ви, люди, зацікавлені в такій інформації, я більше не можу доповнити, крім того, що ви знаєте, але поступове наростання і в якій мірі, хай це скажуть фахівці, зниження, ну, викидання на ринок нафти і зниження ціни на нафту, тобто підрив в якійсь мірі бюджету російського, оскільки нафтовий компонент, нафтодолар, там, ну, майже головний в бюджетному формуванні Росії. І, ну, там санкції по відношенню до осіб, до банків, до олігархів. Все це має значення. Це вони піжоні, це так, що та ладно, там, в мене нема рахунків там і так далі. Побачимо, побачимо. Це безслідно не пройде. Але ми бачимо, що рішення на найвищому рівні прийнято будь-якою ціною заволодіти Кримом. Я думаю, що та, ми ж можемо розуміти, що в Росії ж розумні люди. Ну, я маю на увазі йти наверху. Розум куди націлений – це інша проблема. Розумні, досвідчені, машина сильна, досвідчена, забезпечується і розвідувальною, і іншою інформацією. Вони ж не всліпу все роблять. Вони розуміли, що буде супротив. Може, не все передбачили. Але те, що було прийнято рішення будь-якою ціною – Крим забрати. І оце будь-яка ціна і спрацювала. Тому я думаю, що вони знайдуть там потім пояснення, як це все там буде окупатися, значить, компенсуватися в економічному плані захоплення Криму. Будуть там багато показних акцій в Криму, я маю на увазі такого економічного характеру, інвестицій і так далі. Але коли Крим відчує, що таке непризнання всім світом, від транспортних всіх комунікацій, авіа, інвестицій і все-все-все інше. Ну, а в Росії, ми знаємо, добре, дуже багато своїх економічних проблем. І потягнути Крим так, щоб зробити з нього там Монако, думаю, це дуже-дуже не скоро буде. Дякую. Євген Кирилович, ще декілька слів, будь ласка. Не можу не реалізувати свій особистий інтерес щодо інформаційної безпеки. Вміння знаходити пояснення. Причому я маю на увазі не тільки відверту пропаганду, якою вміють займатися наші сусіди. Я маю на увазі навіть звичайні, ну, скажімо так, інформаційні провокації. Починаючи там від, пам'ятаєте, що 2008 року, здається, почалися розмови про зелене знам'я ісламу в нас в Криму. Потім ми можемо просто назвати заворушення в Львові, потім дніпропетровські терористи і так далі, і так далі. В Радівка, одним словом, ось такий суспільний неспокій в країні. Чи є він також частиною загальної інформаційної кампанії? Інформаційна безпека в Україні сьогодні, як можна її захистити? Інформаційна безпека – це дуже дорога річ. І інформаційна безпека з точки зору
не тільки інформування правдиво свого народу, своїх громадян, а особливо за межами країни. Ви бачите, як Росія довела до стану істерії своє населення, що сьогодні твориться в Україні. Але вона досить сильно, нахабно, активно вторглася в інформаційний простір України. Ну, у Криму ви знаєте, що було з перших заходів по нейтралізації. Точно так було в 94-му році. ТРК закрили, потім там інші, і пішли ж зразу російські телеканали. Тому, ви знаєте, в державі для інформаційної безпеки, я цим питанням займався так, прийшлося досить глибоко, ну, треба, щоб, знаєте, як кажуть, нет худа без добра. Може, хоч зараз дійде, що це компонент безпеки, реальної безпеки суспільства. А для цього потрібні гроші. Немалі. Чому? Ну, можна, звичайно, і журналісти багато, і патріотичні, і просто журналісти, які там фрілансери і так далі. Але навіть хорошу, добру інформацію, її треба грамотно доставити до споживача в будь-якій формі. Телевізійні, друковані, інтернет там, і так далі. А це вже, вибачте, пристрої. А це супутники. А це багато-багато-багато іще, аж до спеціальних різного роду ходів. А це все money, money, money. На це все завжди не вистачало грошей. Це якась химера. Ну, такі. Інформаційна безпека, там, коли, я пам'ятаю, прийшлося обговорювати там витрати. Ну, це було вже так давненько, але разом з тим, я думаю, що зараз десь відбудеться таке прояснення, але ще років 3-4, навіть шановний Віктор Андрійович, ну, я пам'ятаю один епізод, ну, це, да, важливо, от, ну, але зараз, ну, іншої потреби. А коли не буде стабільного фінансування, це так, як оборона, не можна один раз 100% один рік профінансувати Збройні Сили, а потім 10 років на остаточному принципі. Це системна річ, оборона і безпека, а тим більше те, про що ми говоримо, інформаційне. Це довготривала, дорога і системна річ, яка має бути в державному управлінні відкрита частина і закрита частина. Я можу вам сказати, що от нас три розвідки сьогодні в Україні, так? Да? Досвідчені, там, правда, багато розвалено, і людей там різних поназначено було. Але вони навчені, вони знають, як це робиться. Як робиться, що таке підготовка будь-якої операції, якій передує там розвідка тактична, там космічна, інформаційне забезпечення. Навчені, є професори, може ви знаєте, є такий Почепцов, Георгій, доктор наук з питань інформаційних воєн. І не тільки він один, і в спецслужбах є. Але під це треба великі гроші. І, ну, і організація. А найголовніше, що на найвищому політичному рівні, від президента там до міністрів, має бути розуміння, що це те ж саме, що танкова дивізія, а може інколи й більше. Ну, але це, ви знаєте, розуміння сучасного світу вже іншого пілотажу. Це вищий пілотаж винищувачів, а то поки планеризм такий. Любительський, значить, багато говорити, але реально нічого не можна протидіяти. Ви бачите, ну, всі бачили. Ми програли інформаційне протистояння з Росією начисто. Начисто. Хоча журналістів море хороше. Готових, ризикуючих, а програли не тому, що погані фахівці в цій справі, а тому, що це потребує державного, грошовитого, структурного забезпечення. Дякую. Я і можна, замучив. Я перепрошую, останнє запитання. Ні, це вже фінальне. От насправді
Попри ті складні, серйозні, інколи такі жахливі військові речі, про які ми говорили, правда, було багато позитивного. Перше, я так зрозуміла, що щодо Третьої світової ми поки що не хвилюємося. Крим буде наш, військової операції на Сході Півдні не буде. Я хотіла вас попросити, Євгене Кириловичу, завершити якось такою максимально позитивною інформацією. Не буду ставити серйозних геополітичних запитань під зав'язку. Просто позитивний меседж для нас, для всіх. Позитивно я можу сказати перше, що появилися зримі, дуже реальні прикмети зародження української нації. Не українців, а нації, куди входять і кримські татари. Сьогодні кримські татари, як патріоти, ну, найбільше, можливо, найбільше бандерівці сьогодні – це кримські татари. Тому, я думаю, це найперший компонент. І слава Богу, що цей процес, він не згасає, а він далі продовжується. І цьому сприяє в тому числі і створення напруги російськими воєнними присутностями біля наших кордонів і провокування з усіх сторін, ну, саме воєнної подальшої ескалації. Друге, що я можу сказати, що я вже говорив, але хочу ще раз сказати. Очевидно, наша ситуація розбудила світових лідерів з точки зору безпекової ситуації в світі. Було трошки засипання, там дещо інколи там вигулькувало. Тому так сталося, що ми стали в центрі. І позитивом є те, що як переважна більшість в Європі зараз дивиться на Україну як на героїчний народ. Колись жартували там в Португалії, це був факт такий. Десь там на площі, ну, хтось із українців крикнув «Слава Україні!», а португальці кричать «Героям слава!». Тобто Україна через трагедію, через інтервенцію, мало того, що стала фактором інформаційним номер один в Європі і в світі, вона ще проявила себе як героїчна нація, яка постала проти диктатури, віддала жертви молодих людей, стала жертвою агресії, але не здається, не розпускає соплі. Да, треба просити, сили дуже нерівні. І тому я думаю, що цей фактор, його, можливо, важко, як кажуть, виміряти там калькулятором, але повірте мені, що це фактор досить серйозний. Ну, а з точки зору економічної, не буду там позитиви всі розписувати, але нарешті, я думаю, знову ж таки, через трагічні обставини у нас почнуться реальні економічні реформи через болі, через вихід на реальні вартості всього за все. Це будуть дуже важкі часи. Через ці часи проходили і та ж Польща, і інші. Але видно по всьому вже, що цей процес, уже навіть незалежно від бажання наших урядових структур, він піде. Він, безумовно, ну, зіткнеться з серйозними соціальними і протестами, і нерозуміннями, і так далі. Я думаю, що в нас десь часом появляться свої Бальцеровичі, Аденауери, я маю на увазі, які пройдуть через втрату своєї репутації, але потім набудуть дуже височенного рівня репутації, як такі, які ризикнули собою і почали реальні трансформації своєї економіки. Це не значить, що це нинішні політичні обов'язково керівники. Це можуть бути і вони, можуть бути другі особистості. Я думаю, що от після президентських виборів тоді почнуть появлятися оці фігури. Але це будуть камікадзе політичні, безумовно. Але вони точно ввійдуть в історію. А в нас фахівців саме такого характеру декілька є. Я їх знаю, говорити не буду. Спасибі. Євген Марчук.